Будівля, що нещодавно підверглася черговому актові вандалізму, розташована по вулиці Пастера Ріг Преображенський, є пам'яткою місцевого значення, будинок Дур'яна або готель Вікторія із паровою пекарнею є пам'яткою місцевого значення, занесена до державного реєстру і охороняється згідно чинного законодавства. Справа в тому, що ті приміщення, що підверглися нападам вандали, де були знищені, пошкоджені вікна та пофарбовані елементи декору фасаду, вони є приватною власністю. Нами було направлено листи у департаменти міської ради з приводу стосованого правопорушення. Також було направлено лист до управління поліції Одеської області для того, щоб з'ясувати, чи можливо знайти цих правопорушників, чи було зафіксовано це на камери відеоспостереження. Окрім того, зараз ми робимо запит на інформацію щодо власника цих приміщень. Після цього на адресу власника буде направлено листа з вимогами привести пам'ятку до належного технічного стану і естетичного вигляду. Це повсякденна робота управління, і ми намагаємось реагувати на такі випадки, незважаючи на це, на те, що це приміщення є все ж таки приватною власністю, і, як знають одесити, там постійно розміщувалися деякі магазини і офіси різноманітних компаній. Сама будівля, в самій будівлі створена ОСМД, тобто мешканці цієї будівлі також повинні згідно чинного законодавства приймати участь у тому, щоб будівля знаходилася в належному технічному стані і естетичному вигляді.